Нині нас більше мільйона. Проте вже десятиліття щороку Тернопільщина втрачає по кілька тисяч мешканців. Буває по 2 тисячі, а буває й до 9. Чому, пояснюють в Головному управлінні статистики у Тернопільській області. Причини три. Перша – адміністративно-територіальні перетворення. Але таких давно не було. Друга – міграційний рух. Офіційно за межі України на постійне місце проживання торік вибуло 318 осіб. Прибуло на 100 більше. Найчастіше українці переїжджають в Іспанію, Німеччину, США, Італію та Росію. Проте нерідко із області в область. Головним чинником все ж залишається природний рух. Людей в області помирає більше, ніж народжується. У 2012 році природнє скорочення населення спостерігалося в 16 районах області. І тільки в місті Тернополі і Бутівському районі був зареєстрований природній приріст населення. Народжуваність на Тернопільщині почала зростати з 2002 року. Саме в цей час дітородного віку досягли жінки, які народились на початку 80-х. Тоді народжуваність була високою. Демографічну ситуацію в Україні покращило і суттєве підвищення з 2005 року допомоги матерям при народженні дитини. Торік стати мамами на Тернопільщині зважилось понад 12 тисяч жінок різного віку. Найчастіше народжували жінки віком від 20 до 29 років. Наймолодшими матерями в 2012 році стали одна 13-річна жінка, 4 14-річних і 19 15-річних жінок. У 2012 році зареєстрований один випадок народження в матері віком 45 років, два в матері віком 46 років, один в матері віком 47 років та два в матері віком 50 років. Двійнята. Двійнят торік народили 130 мешканок Тернопільщини. Двоє жінок подарували світу трійнят.